Взагалі, я дуже люблю робити якісь вироби, особливо писанки. Для цього нам потрібно видати яйце, можна його також знежирити оцтом, щоб краще приставала краска. Віск, писачок, свічка, сірники, фарби, на ваш погляд, які вам найбільше подобаються, і серветки. Для початківців можна зробити ескіз і легенько собі намалювати олівцем, а потім вже по контуру проводити писачком. Незалежно від техніки виконання, від того, досвідчений ви майстер чи початківець, говорить дівчина, це можливість подарувати частинку весни, зустрічаючи світле свято Великодня. І кінцевий етап – це зняття воску з писанки. Важливо не дуже близько тримати до свічки, щоб не підсмалилась і не стала чорна писанка. Даша розповідає, що під час карантину вирішила започаткувати в соціальних мережах Великодній челендж. Для цього викладає відео та світлини своїх робіт у групи соціальних мереж. Так як мало зараз хто спілкується між собою, тому що самоізоляція, і я вирішила трішки розворушити цю атмосферу і запропонувати також своїм друзям і учасникам Ладовиць приєднатися до цього. І виклала фото в групу у Вайбері своєї писанки і запропонувала долучитися. Олена Закревська, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.